нее есть самолет. Бля! Попали, попали. Попали. Прикинь! А куда он упадет? В каньку. За несколько. Не, не в каньку. Туда, на лиманы. Вот, трудовая Армения горит, все, самолет упал или что-то, и там еще что-то взрывается, короче. Вот у нас еще за дорогой тоже упало, еще один. Тут пипец. Был большой взрыв, и горит очень сильно страшно. Еще один летит. Шановні колеги, я ставлю на голосування для прийняття за основу Закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо строків строкової військової служби. Прошу народних депутатів голосувати. За 319 рішення прийнято. Сьогодні Україна та Польща так само залишаються добрими партнерами та союзниками, стратегічними союзниками. Проте останні півроку ми живемо в умовах постійної блокади українського кордону з боку Польщі. Блокади, яка вдарила по нашій економіці та нашим можливостям краще захищатися. Сьогодні уряд ухвалює рішення про індексацію пенсій з 1 березня цього року. Це вже третя індексація за час повномасштабної війни. Пенсії буде підвищено на майже 8%. Середній розмір підвищення складе 322 гривні, а середня пенсія зросте до 5717 гривень. Розмір підвищення враховується на основі інфляції та зростання середньої зарплати в Україні. Індексація торкнеться більше 10 мільйонів наших громадян, 9,5 мільйонів цивільних пенсіонерів, майже 600 тисяч пенсіонерів силових відомств, майже 100 тисяч чорнобильців. Клієнтських послуг, ніж це підфилування. Так, це так. Ну це не те, що пам'ятає, це просто воно виглядає на те, що воно є зараз актуальне і затребуване клієнтом, той, який шукає собі. Добре. Фамілія. На ручці кидає? Ні. We already have sanctions moving and we're considering additional sanctions, yes. Support Chinese long-range